У Німеччині відбувся День рівності оплати праці. Жінкам надавали знижки на різні послуги і товари у розмірі 21%. Саме настільки у середньому відрізняються у Німеччині зарплати чоловіків та жінок на однакових посадах. З подробицями наш кореспондент Аліса Орлова. І в багатстві, і в бідності. Цією клятвою зазвичай обмінюються наречені перед вівтарем. Утім, зокрема, жити у бідності – це те, на що погоджуються багато жінок, коли підписують трудовий контракт. Адже, як свідчить статистика, приміром, у Німеччині жінки отримують заробітну плату у середньому на 21% меншу, ніж чоловіки на тих самих посадах. Та один день на рік справедливість відновлюється. 18 березня у Берліні відзначають День рівності оплати праці. Цього дня жінки одержують знижку у розмірі 21% на різні послуги та товари. Зокрема, жителька столиці Ліза Хаусман була приємно здивована, коли за проїзд у підземці заплатила менше, ніж зазвичай. Утім, каже, не вірить, що це якось зарадить ситуації. Думаю, попереду в нас ще багато роботи. Щоразу, коли ми зустрічаємося з друзями, запитуємо себе, невже нашим дітям також доведеться боротися за рівні права? І, на жаль, здебільшого сходимося на тому, що ця проблема навряд чи буде вирішена у найближчі 15-20 років. Адже істотні зміни і домінування розвиненого суспільства потребують часу. А це Марія, майбутня наречена. У весільній крамничці обирає сукню на церемонію. У перервах між примірками розповідає, повністю підтримує ініціативу «Мінус 21%». Але не лише тому, що придбає вбрання з непоганою знижкою. Я повністю підтримую цю ініціативу, бо нерівність прав жінок та чоловіків неприйнятна у 21 столітті. Але таких днів має бути більше, не лише раз на рік. Тим часом біля Бранденбурзьких воріт озброєні транспарантами зранку на демонстрацію вийшли сотні жінок. Приєдналися до них і політики. Запевняють, у котрі хочуть наголосити на гендерній прогалині та закликати роботодавців та державу до змін. Звичайно, питання зарплати – це лише початок. Умови праці мають бути адаптовані для жінок в цілому. Я, як мати, знаю з власного досвіду, що не завжди можна отримати кваліфіковану роботу, наприклад, працювати неповний день або ж з дому, коли це необхідно. Звичайно, День рівності оплати праці – захід символічний та радше має нагадувати німцям про невтішну ситуацію на ринку праці. Та дату проведення обрали не випадково. Через нерівні зарплатні жінки від початку року і аж до 18 березня нібито працюють безкоштовно, у той час як чоловіки отримують гроші як належить – з 1 січня. Аліса Орлова, новини телеканал «Інтер».